Районна лікарня Кіровоградської області опинилася у центрі скандалу. Волонтери та родичі атовця Андрія Максютіна звинувачують медиків у недбальстві. Хлопця шпиталізували ще в неділю у вкрай тяжкому стані. Лікарям знадобилася доба, щоб збагнути. Належної допомоги вони надати не зможуть. Усі подробиці далі в сюжеті. Уже третій день колишній боєць 72-ї бригади Андрій Максютін бореться за життя у Кіровоградській обласній лікарні. Причина – ускладнення після двосторонньої пневмонії. У хлопця відмовляють нирки, печінка, з'явився набряк головного мозку. В такому стані Андрія привезли з Онуфріївки. Там більше доби місцеві медики намагалися стабілізувати його самопочуття. Сказати однозначно, що якби його відправили там через годину до нас, було би краще, я не можу сказати. У такому стані Андрія 120 кілометрів везли по розбитій дорозі з району на старенькому медичному ОАЗику. А ось та сама палата інтенсивної терапії, де йому надавали допомогу районні лікарі. Запевняють, підозра на пневмонію виникла відразу, тому нібито моментально підключили хлопця до апарата вентиляції легенів. Концентратором йому подавався кисень періодично. Надати хлопцеві повну кваліфіковану допомогу в районі не змогли, каже головний лікар. Тому вирішили відправити пацієнта в область. Санавіацію не викликали, мовляв, стан дещо поліпшився. На больові відчуття пацієнт починає реагувати. Ну і, звичайно, пацієнт почав ковтати. Це теж позитивна була ознака. А ось так насправді проходило лікування в районній лікарні. Ці жахливі кадри відзняла волонтер Марина Шляпіна, до якої звернулися рідні. В смислі дають періодично, якщо людина задихається, чому періодично дають кислород? Він має постійно бути з кислородом. Це зараз прийде реаніматолог. Я бачила сама лично, як мама, ну, то есть я вижу, що йому тяжело дихати. Я говорю, треба підключити кислород. Ми медсестру не знайшли. Мама пытается сама включить, одеть ту маску. Когда я спросила у главврача, почему Андрей находится не на постоянном кислородном питании, да, она мне сказала, что нет оснований постоянно давать ему кислород. Мама Андрія розповідає, і досі не може зрозуміти, чому до сина так цинічно поставилися у районній лікарні. Температуру не могли ми збити, врачи. Він горів. Надо было тисневую маску одеть. Этого препарата не было в первый день. На второй день принесли такой аппарат, что он и отключался, и пищал. Жінка тримає в руках чеки за ліки, які купила на останні гроші. Ветерану АТО медикаменти мали надати безкоштовно, але сім'ї Андрія у районній лікарні і в цьому відмовили. Шанси на одужання хлопця зараз невеликі, кажуть медики з обласної. Він у вкрай тяжкому стані, але лікарі роблять все можливе для ветерана АТО. Поліна Спасенко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер.